Канал мій називається Соняшники Sunflowers. І хто ще не зі мною, я вас запрошую до мене на канал. Всі, хто зі мною, дякую, що ви зі мною. Дякую за підтримку, за ваші коментарі, за ваші лайки. Я канал ще поки що продовжую і буду вести, а далі побачимо. Побачимо все від того, як працює YouTube. Тому, знаєте, хто зі мною про останні події, тому дуже багато різних думок, вчинків. Не знаю, друзі. Сьогодні про хороше, про мою ділянку. Ми пройдемося сьогодні по ділянці. Я вам покажу, яка краса за ці 2 тижні, що я випала із життя, у нас вирує на ділянці. Сьогодні у нас, друзі, 3 червня. У мене помічники, як завжди, є зі мною. Прибігла Дашка і є ось вони. І наша бабуся пішла. Прибігла Дашка і Котусь. Котуська, йди до нас. Дашка, іди носа свого покажи. От, ти молодчинка. Ми з тобою погуляли, ми вже з нею погуляли, тому вона молодець. Така цікава, я як приїхала, а її ж мама виховувала. А мама у нас строга бабуся і сувора прабабуся, і вона їх не пускає в хату. А коли я приїхала, вона заскочила, зараз же тепло, і вже ми натягнули сітку і відчиняємо двері в кухню. Вона зайшла, на неї наша бабуся кричить, а вона вляглася, дивиться на мене і ні в яко не йде. Ну, я їх балую трішки. Бачите, сидить і наш Котусь. Друзі, світло в нас зараз вимкнули. Вчора ввечері теж 8 вечора, потім ми не знаємо, скільки вони включили його. Сьогодні знову 8 ранку вимкнули. Хотіла попрацювати, але, звичайно, якщо світло вимикають, то і роботи не буде. Тому і вирішила з вами поговорити. І поговорити про хороше, тобто про природу, про погоду, про діляночку, про наших котиків і про наших собачок. Долучайтеся, чат працює. І зразу я вам показую ось мою троянду, яку я пересадила. Я так і написала, що троянди, тому ми розпочнемо з троянд. Зараз вони квітують, і наша штамбова троянда вже заквітла. Деякі вже повідквітали, це такі, як Глорія. От. А це саме червона. Давайте зразу розпочну. Так, зразу такий вирій думок. Вчора я говорила з вами, я не знаю, хтось заходив чи ні, треба буде потім мені трішечки виправити назву. Там вчора я показувала, друзі, прямі трансляції саме Дніпро. І ми вчора покупалися. Якщо ми завжди купаємося 1 травня, розпочинаємо, то тут ми вчора 2 червня. Показую вам червону троянду. Червона троянда, вона сама стійка до хвороб, сама стійка до життя, скажімо так. Вона дуже легко укорінюється, дуже гарно приймається і назвемо її сама стійка. Так, те, що я й хотіла сказати. Тому саме найбільше і саме легше приймаються червоні троянди, і їх саме легше розсаджувати. Тут колись у нас
росла смородина. Коли ми бетонували, ми зробили їй таке, залишили коло, але смородині виявилося мало, мабуть, мало місця. Оцей бетон їй завадив, і вона тут пропала, але росте, от бачимо, смородина росте там, де є місце, де є земля. Де його немає, тут вона пропала, а троянда гарно укоренилася і сіном прикидаю, мені дуже імпонує оце такий метод, хтось її, ну, звичайно, як кажуть, колись ми були хіміками, тепер ми стали біологами, тому що ми дивимося, як рослинки розвиваються, і спостерігаємо, і один одному передаємо. Дуже чудово зберігає вологу, саме посипано сіном, підсипана земелька, земелька тут також не пересихає. Тут іще чорнобривець також, і буде майор. Майор з минулого року, те, що я вам показувала, тут були красиві майори, я їх порозсівала, і деякі прийнялися, ось такий ще манюсінький, манюсінький, і виходять. І кутузька зі мною є, бачимо? Так як я тільки починаю говорити, так і кутуся біжить. Ідемте далі, ми зараз підемо на інші наші троянди, це я вам знову показую майор, тут я засиплю також сіном. Кутуська, покажи, він буде завжди з нами буде йти по ділянці. Помічник, такі в мене є помічники. Зараз ми підемо і йдемо з вами до штамбової моєї троянди. Проходимо газон. Зразу хочу розповісти, що цей газон я вирощувала, ну, мабуть, років 5. Звичайно, якби більш прискіпливо до цього відносилась, а то так, посіяла, поливала, посіяла, поливала. І що я, ну, як в цьому році я вже ось побачила, що він досить такий уже щільний, травинка до травинки, а саме оці травинки, вони ростуть вони ростуть кущиками, ця травичка. Ота інша, що я вам показувала, я вам там покажу, та заселяється цілим ковром. Ця травичка тут, оці залисини, наприклад, зараз уже жарко, тому треба постійно поливати, заливати газончик і далі засівати травичкою. І ось от такого не дуже прискіпливої такої роботи, от у нас от такий щільний газон уже з'явився років через 5. Але якби я ним займалася в перший же рік, то через 2 роки отакий чудовий газон може бути. Звичайно, можна просто купити, або можна ще мішковину розсіяти, постелити і на неї посіяти семена трави, потім зверху прикидати землею, теж буде добре. В нас є отакі помічники, яких я балую, і тому я їм дозволяю ходити по газонам, і особливо коли дуже спекотно і дуже висока температура, тоді вони, звичайно, починають рити під кущиками, рити і шукати собі вологої земельки. Таким чином я від цього спасаюся, тобто я накладаю сітки, щоб вони не грибли. І мені хочеться, щоб було красиво і чудово, їм хочеться, щоб ми спасаємося з ними від жари. Я їх купаю. Тоді вони ніде не грибуться. І ще, якщо я поливаю постійно газони, на мокрому вони також не грибуться. Тільки що я вам показала, яка вже смородина у нас, а насправді ми йдемо до штамбової троянди. І ось вона. Ми біля неї. Розквітла. Оце вона
Лише сьогодні я побачила вже багато. Вчора був одна, подекуди то там, як свічки запалювалися такі квіточки. Зараз уже вона пішла і як парасолька, я кажу, як парасолька нависає. Якщо подивитися, піти під неї. У нас іще одна помічниця. Йди до нас, пострижена. Буська, зараз ми скажемо привіт. Буся, привіт. Привіт, привіт. Підстригла я її. Ми не пішли в барбершоп, як я вам казала. Не було настрою. Ми вирішили підстригтися самі. І я їй чубчик залишила. Тут, де вушка, ми постригли. Тут ми до половини залишили, а далі ми постриглись. І у нас отакий вийшов такий красивий лев. Покупалися, і їй зараз легко і чудово. Лапки підстригли. Лапки в неї заростають, тому постійно їх треба підстригати. Ідемо далі. Моя телевиця. Красунька. Лисичка наша. І про штамбову, друзі, троянду. Така вона нависає парасолькою. Наші улюбленці, помічники, полюбляють спати отут. Оце завжди зразу уход який. Обов'язково оце все, що відростає, а це шипшина. Вона привита на шипшині. Тому всі оці гілочки, так як я вам розповідала про калину. Показую в ту сторону, там калина. Пам'ятаєте, я зробила з неї сама дерево, не кущ. Всі тільки побачили гілочку, так треба і відривати. Це такий уход за штамбовою трояндою. Саме отакий колір, на нього не летять тля, не сідає, тобто це більш-менш така троянда, яку не треба нічим обробляти. Ну, звичайно, як завжди, ми дивимося, коли вже чересчур багато тлі, тоді ми йдемо, обробляємо, а зазвичай це дуже, дуже проста троянда. Неприхотлива, дуже добре вона росте і радує отакими красивими квітами, отакими цілими букетами. Наші улюбленці полюбляють тут сидіти. Я також сіла, щоб подивитися. І подивіться, як чудово, коли над тобою нависає отака крона з букетів. Як я її підрізаю? На зиму, пізньою осінню, я підрізаю так, я залишаю 20, може 30 сантиметрів. Чим більше залишимо, тим більша буде сама парасолька. Якщо залишимо 20 сантиметрів, значить звідси будуть йти вже тоненькі гілочки, які будуть відпускати гілочки для цвітіння. Друзі, і як завжди, я вам скажу, що чат у нас працює. Хто ще не зі мною, приєднуйтеся. Всім вам дякую за ваші лайки і за ваші коментарі. І всім вам дякую за те, що ви мене підтримуєте. Ідемо далі. Зараз ми пройдемося до слідуючих наших троянд. І я вам покажу самі стійкі до всіх хвороб. Дашка, ти з нами? Пішли. Ти наш позитивчик.
підтримка ти наша. Дякую всім за лайки і за коментарі. Слідуючі троянди. Оці, друзі, оці троянди, вони самі стійкі до хвороб. Вони саме найкраще укореняються, саме найкраще приймаються. Як я розсаджую троянди? Коли покажу зараз на іншій, покажу саме на Глорії. Вона вже відцвіла і зараз з'являються нові пуп'янки, будуть знову квіточки. Самі найкращі це ті, які перші. Але квітне вона, і ще один прийшов до нас, друг, наше руде щастя. Ось Глорія у нас така. Це вже теж залишки. Зазвичай я отаку квіточку вже зриваю, а тут залишила. Нехай ще порадує. І ось коли я обірвала квіточку, я далі беру, навіть скажу, що я на око беру десь сантиметрів 30 гілочки, отак ось обрізаю, і потім считаю, повинно бути отаке тоненьке, нам не потрібно, відріжемо і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 листочків. Отак залишаю 7 листочків. Листочки обрізала, зробила глибоку лунку, більше ніж половина. Закопала в землю, полила водою, накрила банкою і все. І далі лише поливаю. І так вона в мене стоїть 2 сезони. Ось уже, коли вона відпустила, я бачу такі салатові листочки, але я ще не відкриваю. Я відкрию уже її аж восени. Вона вже ніби укоренилась, уже така красива, але все рівно ми її відкриємо лише восени. І тоді у нас буде здорова, чудова, гарно укоренена троянда. Найкраще, як я й сказала, найкраще укоріняються. Це оці червоні, і вони стійкі, на них не сідає ні тля, ніхто. І потім дуже гарно розростається і гарно виживає це Глорія. Чому така стійка червона троянда? Тому що саме з червоних троянд все і розпочалося, життя троянд. Подивимося сюди. Біла троянда, коли вона вже закінчує своє цвітіння, бачите, вона червоніє. Слідуючу покажу. Червоніє. Слідуюче. Те саме. Ідемо, друзі, до слідуючих троянд. І це у нас ця роза, ця троянда, яка плететься. Для неї ми зробили такі прути, натягнули. І тут ми її підв'язуємо, і вона пішла. Дуже красиво, коли її багато. Бачите, зразу ми і бджілку зловили, які збирають мед і працюють. Але вона побачила нас, що ми за нею слідкуємо, і полетіла. Ледве-ледве мене не вкусила. Ну, дякую тобі, що ти мене не вкусила, за те, що я тобі завадила працювати. Чат у мене працює, тому пишіть коментарі.
Пишіть, звідки ви мене дивитеся. У нас нема світла, тому я вирішила пройтися, а потім буду працювати. Наскільки немає світла, ми не знаємо, тому що ці люди, ці організації ніколи не кажуть правду. Вони напишуть на сайті одне, а зроблять інше. Одні кажуть, це бюрократія, а я кажу, це просто небажання працювати. Бачите? Працює бджілка. А тут ще жміль прилетів зараз. Красавчик. Зараз я добавлю. Він почув. Я добавила, він полетів. Куди ти сядеш? Хочеться подивитися. Ні, він полетів. А бджілка працює. Напишіть, як ви бачите, яка якість зв'язку. Ну і для тих, хто не знає, це саме, я бачу, що дуже багато діток до мене потрапляє. Тому хочу вам розповісти. Не можна, каже, створити ролик, хотіла створити ролик. Хочу розповісти, яким чином бджілки виробляють мед. Вони зараз є бджілки-трудівниці, робітники названі їх. Так. Вони повзають саме по тичинкам, по маточкам, збирають пилок, потім несуть собі свій будиночок, тобто вулик, і там у них є спеціальні соти. Вони збирають і саме на їхніх лапках, саме в їхньому організмі виробляється мед, який вони потім відкладають для своєї, як її назвати, матки, так? Тобто для самої головної. Хтось її називає королевою, хто як це бачить. А це сама головна людина, сама головна бджілка, яка народжує дітей, яка продовжує потомство. Все життя заключається в чому? В продовженні, і в розвитку, і в любові. Так що бджілки – це є створення життя. Праця, любов і життя. От такі, друзі, троянди. А чат працює. Сонечко, наша покупана дівчинка, загорає. А ми пішли далі. Ідемо по ділянці. Пишіть, звідки ви мене дивитесь. Всім вам дякую за лайки і дякую за ваші коментарі. Хто ще не зі мною, той приєднуйтесь. Погода сьогодні ось така. Бачите? Буде спекотно. На небі немає жодної хмаринки. Пишіть, звідки ви мене дивитеся, і напишіть, яка погода у вас. Ідемо далі. Зараз ми пройдемося, я вам газон показала. Смородину показала, яка вона сьогодні вже можна закривати. Мені подобається варення просто засипати цукром і у власному соку, називається. Можна робити у сиропі, також смачно. По-різному. Можна морозити, але, мабуть, цьогоріч морозилки, можливо, не будуть працювати, тому ми іще хочемо і посушити.
І те саме хочемо зробити з полуницею. Зараз, друзі, я вам хочу показати. Це я просто викинула огірки, щоб не пропали, тому що коли насіння залишається, воно, звичайно, на слідуючий рік буде цей. І я просто куди його? В землю. І воно все посходило. Треба буде розрідити, пересадити, мабуть, не вийде. І воно все насіння це й посходило. Це те, що у нас залишилося, ми не знали, кому віддати, та й посадила. Тут ми сітку натягнемо. І далі огірки будуть тягнутися. Дуже добре, коли ми огірки розсаджуємо різні. Привіт. Різним терміном. І тоді одні відходять, а інші починають. Це чорниця, яку ми привезли з Житомирського лісу в Житомирській області. І ми десь бачили навіть квіточку. Оцей кущик прийнявся, слідуючий прийнявся. Ну, так як я вам і говорила, ми подивимося, як переживе нашу погоду ця чорниця, тому що для них, мабуть, це тут дуже висока температура. Хоч я там, бачите, ми підсипали хвоєю, треба ще попідсипати сіном. Оці, які ще зелені. Зелені я бачу 3, ці всі інші. У них корінчик при землі, тобто він не глибоко йде в землю. І тому вони дуже відчувають оці перепади температури в повітрі, в природі. Ми проходимо з вами басейн, тому давайте подивимося. І вчора ви бачили, що ми купалися. Температура в басейні зараз уже висока. Грушки. Ану, перестаньте. Не ганяйте. Ну, от, які можуть бути газони, коли ви бачите, що твориться. Груша у нас росте біля басейну. Калина у нас нависає над басейном. І вона дуже чудова. Так як я зрозуміла, калині треба, щоб вода була не отам, щоб було мокре, а щоб отут були випари. Калина завжди нахиляється над водою. Груші чудові в цьому році. І знову, бачу, пішла оця хвороба, я її зриваю. Минулого року також було. І груші в нас були, пам'ятаєте? Оця хвороба пішла, я потім і цинком восени його підливала. Кропити ми не кропимо, всім розповідаю, хто лише зі мною. І отаке, коли я побачила самі перші листочки, саме перше оце, я його зриваю. Можливо, і не переповзуть наслідуючи. Так, а тут уже пішла тля, тому треба подивитися і її побирати, щоб вона ні на кого не перелізла. Так і зробимо. А зробимо дуже це просто. Я зроблю це отаким чином. Кропити я його не буду, а отаким чином і заберу його. Так, треба позмивати. Треба взяти, позмивати шлангою. Тому що не буду ж я обривати всі листки. Так само зараз от сказала вам про тлю, що її треба позмивати. І те саме треба робити з білокрилкою. В цьому році ми не посадили капусту, тому що думали, ну навіщо нам ця білокрилка. Фермери її розбили дуже багато і вона летить скрізь. Ми капусту не посадили, ну чому ми вирішили, чому нам її кропити, як цю кроплену ми можемо купити в магазині, це все те саме.
тією самою хімією. А білокрилка, друзі, прилетіла і зараз спокійно живе, тому що нікуди ж фермери не ділися, вони ж все рівно вирощують багато капусти. Якщо багато капусти, значить багато хімії, значить білокрилка як розвелася, так і буде жити. І зараз вона прилетіла і селиться, і живе чудово на кропі. Яблуньку хочу показати. Також вона в нас поряд біля басейну. І басейн. Чистимо ми лише перекисом водню, для того, щоб водичка була біла, чиста, прозора і жива. Тому що перекис водню – це H2O2, який розщепляється і виходить H2O і O2, тобто вода і кисень. І тому, коли він розщепляється, і оцей кисень, він піднімає весь бруд, убиває всю зелень. Кисень убиває всю зелень, тому що кисень – це дуже гарний окисник, він окисляє цю зелень. І водичка стає блакитна, чиста і жива. Оцей пил, який осідає, листочки, які падають, мошки, які, ми потім обираємо механічно. Швабрами проходимо механічно. І також обов'язково треба, щоб був фільтр, який ми включаємо один раз в день обов'язково. І ось такий у нас чудовий басейн, який стоїть уже більше, ніж 2 роки. Ми його не обираємо, цей каркасний басейн. Він зимою замерзає, восени розмерзається, але ми його не підклеюємо зараз, так як раніше, коли ми його обирали на сезон, коли він у нас посезонно стояв. Не підклеюємо, і він у нас уже відслужив більше, ніж 10 років. Ідемте, друзі, тепер на те, що я люблю, а чат працює, тому пишіть ваші коментарі. Це наша Буська. Зараз ми з вами підемо саме на город. Далі те, що називається городом. Але проходимо мою улюблену калину, з якої я з куща, а все-таки зробила дерево. І ось такі вже. Нещодавно я лише вам показувала квіти, а вже така калина. Тут у нас полуничка поряд. О, Лєка, вітаю вас. Вітаю вас, Лєка, гарного вам дня, чудового настрою. Напишіть, яка погода у вас. У нас відключили світло, тому я думаю, що мінімум 4 години його не буде, хоча від цих служб не знаєш, чого чекати. Вони щось розповідають, одним словом кажуть неправду. А я вам зараз показую полуничку. І ось така у нас чудова полуничка. Тепер, друзі, покажу зразу поряд часник. Часник дуже не люблять хробаки. Часник не люблять вовчки також. І тому колись у нас був такий випадок, коли я вам розповідала, коли всю ділянку полуниці з'їли хробаки. А отут ось, її небагато, ми її не обрали, цю полуничку, і вона таки росте, до неї хробаки не доходять, тому що тут поряд часник. Стрілки ми вже обірвали на часнику, і, як завжди, як я вам і розповідала, ми залишаємо 1-2 стрілки, зараз я вам зверху покажу, бачите? І я бачу, що багато ще стрілок є необірваних, тому цю стрілку я можу, звичайно, зірвати
І цю я можу зірвати, і оцю я можу зірвати. Обривала мама, тому, можливо, вона багато що і залишила. Ага, бачите, багато залишила. А я продовжу свою. Рижик, ти такий важкий, як ти міг вилізти на той забор? І чого ти туди пішов? Рижик, іди додому. Рижик. Рижик. Все, не послухав він мене, а Дашка прийшла на розборки. Да? Ну все, Дар'я, будь ласка. Що ж, ми його не зловимо. Таке воно, неслухняне. Сам по собі. Так, вертаємося до часнику. Значить, оцю стрілку ми залишимо. Вона біля стежки, тому ми її залишимо. І навіщо ми її залишаємо? Розповідаю вам. Коли стрілка випрямиться і стане отак рівно, от тоді ми і будемо копати часник. Якщо раніше викопати, він не буде зимою лежати. Якщо пізніше, він почне уже в землі розпадатися на окремі оці дольки. Тому отак. Залишили одну стрілку, випрямилась, і тоді починаємо копати. А ще, друзі, з цих стрілок, які ми обриваємо, ми робимо дуже смачне блюдо. Вони дуже соковиті. Ми їх ріжемо ножем на частинки такі десь по пів сантиметра. Такі недовгі, невеликі. Цю стрілку ми, мабуть, залишимо, вона теж так гарно її видно. Я думаю, але ж тут така гарна часничина, що прям хочеться, щоб вона достигла. Я цю зірву, а оцю залишу. Оцю залишу. Ця трошки тоньша, тобто тут і часничинка буде менша. І оцю зірву. Так, і давайте вернемося назад до нашого блюда. Я зразу дивлюся, чи не видно тут залишених стрілок, і розповідаю вам про наше блюдо. Зірвали ми. Їх треба тільки зразу. Зірвали і зразу їсти. Зірвали, порізали отакими невеличкими десь, по пів сантиметра, такими шматочками. Розігріли сковорідку, налили туди олії соняшникової, кинули порізані наші стрілки чесникові, підсмажили, так, щоб вони стали м'якими. Потім туди кидаємо, вбиваємо яйце, підсмажуємо і трішечки там за смаком солі. І така чудова смакота, що за вуха не відтягнеш, як ото кажуть, так? Так що будемо готувати. Покажу вам моркву. Вчора викопала внуку. Ми колись в дитинстві, я дуже любила з бабусею ходити по городі. В неї город був величезний, було 33 сотих городу, тому було де пройтися. І вона завжди брала і мені діставала морквинку. Я вчора, друзі, теж онуку викопала. Зараз не буду копати, слідуючий раз, можливо, покажу, а ні, то повірте мені на слово. Друзі, морквинка була отака, 8 сантиметрів довжини. Уже саме те, самий смак.
А чому? Тому що моркву сіяти треба зразу. Тільки зійшов сніг, як я вам казала, і зразу її треба сіяти. І ще друге, що я запам'ятала, у нас мама дуже полюбляє за нею дивитись, дивіться, залишати між морквинками треба не менше, ніж 8. 8-10 сантиметрів. Не треба її жаліти, а мені завжди шкода. Я залишаю, і вона тоненька, і скажімо, нікудишня. І ось яка чудова морква нашої мами. Дай їй Бог здоров'я. Друзі, чат працює. Дякую вам за лайки, за коментарі. Хто ще не зі мною, той приєднуйтеся. І пишіть коментарі, підтримуйте мій канал. Всім дякую, хто підтримує мій канал. Це показує вам грушку. Грушка пізня. Минулого року я вам показала лише одну грушку, яку ми спробували, така була маленька, корявенька. В цьому році вже ось є, я бачу, до 10 груш буде. Подивимося. І тут залишили гірчицю. Гірчицю я вам також розповідала, її не полюбляють також хробаки. Виноград. Виноград. Ніби все добре, ніби йому чудово. Для тих, хто не знає, ще раз хочу сказати, що ми не користуємося хімією і нічим не оприскуємо наші дерева, полуниці, все ми абсолютно не оприскуємо. Ми не користуємося мінеральними добривами, ті, які з магазину, а у нас є такий ящик, де ми зробили і називаємо його компостний ящик, ми самі його зробили, і ми туди скидаємо всі трави, всі наші супи, всі залишки їжі, і лише оте ми потім, от я вам хочу показати, листочок теж все чисто, все чудово. Зараз показую саме той світлий виноград, який саме найбільше хворіє. От так, як і троянди, темні, червоні, більш стійкі, так і виногради. Темні, сині, називають його ще чорний, вони самі стійкі. Друзі, а це хочу показати вам, бачите, картопля. Минулого року я вам показувала, як я посадила вічки. Просто картоплю почистила, і оці залишки від чистіння картоплі були саме з вічками. Я їх висадила на цьому місці і висадила іще на оцьому. Зараз ми подивимось, може тут я не побачила, може і тут є. Є, друзі, є. І на оцьому місці, ось, я висадила. Бачите, я веду трансляцію і думаю, подивлюся. Розповідаю далі. Коли я її копала, я вам показала і розповіла, що ця картопля не цвіла, і я думала, що тут нічого немає. Але я викопала картоплю з усіх оцих 3 місць, де я посадила. В цьому році дивлюся, мені здається, що я всю картоплю забрала, а може десь якась і залишилась. Але ви подивіться далі. На цьому місці, де я її садила, вона ось росте. Так? Тут я не бачила. Це я тільки що з вами, думаю, подивлюсь, загляну. А це я побачила, ця, що ось тут полуниця, так? Сюди я саму першу її висадила. Тут уже, ви подивіться, яка картопля. Це 2-й рік. Я викопала всю картоплю. І я так думаю, що, можливо, ми від неї потім, як ото кажуть, не збавимося, як від бур'яну. Може, вона нам тут всю полуницю, це я шуткую, подивимось. Одним словом, що вона сама собі на цих місцях,
де я садила, тут вона і росте. Тут іще одне місце. Яким чином вона сюди попала? Зараз зразу побачила, зразу цю полуничку ми будемо убирати. Несмачна. Отаке листя в неї. Знаєте, що неприємний запах, тому її треба убирати. І ось тут, зараз подивлюся, це кавун пішов. Не встигла я підв'язати її, як вуса уже ось. Як уже повно вус. Кожний день треба дивитися, щоб вона не пускала вуса. Але я пішла шукати картоплю, тому що я вчора її тут підв'язувала полуницю, і я бачила тут кущик картоплі, взагалі не можу зрозуміти. Ось все. Ось все. Я взагалі не можу зрозуміти, тут я не висівала картоплю. Хіба що, може, з компостного ящика, коли ми перегній сюди викидали, хоча на клубніку ми не кидали перегній. Взагалі не розумію, друзі, які зараз картоплі ви знайшли, що вона може не цвісти і дає врожай. І друге, ви бачите, як вона росте. Я її викопала, а вона на цьому місці росте знову. Отаке. Отаке. Ми їмо. Ми думаємо, що все натуральне, а насправді ось. Залишилось, як ота ракова опухоль. Залишилося чуть-чуть. І росте далі. І давайте йдемо на полуничку. Тут ми проходимо зразу сливу. Цього року, друзі, мені здається, що врожаї будуть хороші. Покажу вам буряки чудові. Я там загрузила відео на своєму каналі, де лише кулінарія. Я там загрузила салат. І туди зараз, поки молоді листочки, я беру один листочок, один-два листочка бурячка. Більше не можна, тому що все-таки бурячки мають запахи. Такі бурячихою неприємні. Полуничка. Варимо. Уже варення наїлися. Хочемо трошки посушити. І мені подобається оця манюня. Вона така смачна. Але розріжу її в цьому році. Вона буде трішечки крупніша. Буде така чудова. Як розріджую, я вам показувала. Проходжу і так само кущик від кущика залишаю мінімум 10 см повинні бути. І обов'язково кожний ранок продивляємося, щоб хробак його не з'їв. Помідори вже показують ось-ось. Ой, тронула і вже дає запах. Ось-ось і буде цвісти. Можливо, і є де, але зранку полили, тому я не піду далі, а покажу вам. Поки що я не бачу цвіту, але літає білокрилки дуже багато.
Покажу вам, друзі, що вже є кабачок. Вже такий, що скоро будемо радуватися своїм першим кабачком. І там полізла бджілка. Виноград зразу піднімаю, щоб він ріс так, як нам хочеться. Ось саме отут. І потім лишнє убираю. Огірки скоро опустимо сітку, щоб вони вже лізли. А от там, де менше попадає сонця, там уже і опустили. Огірки вже такі скоро вже і показують і квіточки. Покажу вам інжир. Це той, який приморозила зима цього року. І він зараз... О, і пятно тут любить. Пятно. Привіт. Пятно, іди до нас. Пішов. Він не тільки пятно. Я вам розповідала, що всі котики полюбляють сидіти під оцим інжиром. Вони під усіма, а під цим, тому що він дуже такий... Тут внизу ніби ліс. І котикам ще подобається, мабуть, запах інжиру. Вони тут ховаються від жари влітку. І їм подобається тут спати. Ідемо на гранат. Якщо минулого року ми бачили лише одну квіточку граната, в цьому році ми вже бачимо ось раз, два, три, чотири, п'ять. Далі 6, 7 бачимо, 8, 9 квіточок. Що це за гранат? Це гранат з кісточки. Ми купили, у нас дуже багато на базарі людей, які продають і привозять. Хтось із Азербайджану, хтось із Арменії. Тобто з тих місць, де хтось із Грузії, із тих місць, де тепло. Для них ця рослина, як для нас абрикос, як для нас яблука. Звичайно, вони продають, як і у вас, мабуть, на базарах, вони продають гранати, вони продають потім ті гранати, які вже портяться, вони продають, роблять сік з них. І от ми купили гранат, з'їли, а кісточку, як зазвичай, кинули у вазон. Ця кісточка прийнялась, і чоловік потім її ця кісточка пішла деревцем. Коли вона була вже сантиметрів 20-30 висоту, чоловік висадив його на діляночку. І от минулого року я вам показувала, яка красива квітка в нього, а цього року ми побачимо. Але минулого року чому в нас не було плода, ми так думаємо, ну, по-перше, те, що це був перший, а по-друге, що гранат показав нам квіточку аж восени. А зараз бачимо початок літа. Так що буде. Сподіваюся. І ось я вам хочу показати ці огірки. Ще немає 9 годин ранку, а вже пече. І ось, друзі, огірки, які
на які вже треба терміново спускати сітку, тому що вже вони випускають вуса, а вуса вони випускають для того, щоб чіплятися за щось. Проходимо ще один інжир. Це Брунсвік. Також він зверху, не він жирниці. Люблю ходити по ділянці. Це суниця. Я думаю, що багато хто із вас полюбляє ходити по ділянці і просто жувати. Воно все смачне, зразу з ділянки. Це інжир Брунсвік, який не він жирниці зверху. І також, оскільки мороз був мінус 20, також його прихватило. Далі він пішов кущем. Подивимось, поки що я не дивилася і не бачу, є чи немає. Майбутні плоди. Бреби на них називають. Оця, яка хороша полуниця, я тут не відриваю вуса, а пускаю їх по рядочку, так як я хочу, щоб вони потім росли. І в мене іде рядок в рядок, тільки вус пішов кудись в сторону, той пішов в той рядочок, залишимо його. Мигдаль покажу. Подивимося, чи тут немає кавуна. О, прийшов Кутуська до нас. Мигдаль. Також він у нас перший рік. І ми бачимо один красивий і другий. Тільки що пролетів хрущ, виявляється, хрущі ще живі. Ось такий чудовий мигдаль, ми його підрізаємо, тому що діляночка маленька. Це горіх, і нам потрібно, щоб він нам тут багато місця не займав. Ідемте, про що я вам ще сказала, що розповім. Хочу сказати, що чат працює, тому підтримайте мене в чаті. Пишіть коментарі. Ті, хто займається блогерством, я знаю, що це нелегка справа. Друзі, пишіть мені коментарі під відео. Я обов'язково зайду і підтримую вас. Це, я називаю її екомочалка або люфа. Ось вона. Ось вона, друзі. Далі вона піде сюди і піде на сітку. Минулого року, знову ж таки, показувала вам, які красиві квіти і яка красива мочалка. Це я вам тільки що показувала. Не треба ритись. Чого ти туди риєшся? Що там таке? Всі, кому не ліньки, всі риються. Собачки там, котики тут. Балуємо вас. Це гарбуз, друзі. І він піде потім у нас по оцьому пеньку. Ой, вибачте, сонечко. А тут і кручений панич прилетів. Ну, його ми тут не залишимо. Подивимось. Поживемо, побачимо. Гарбуз
піде по цьому пеньку. Пеньок – це від абрикосини. Колись тут росла абрикоса. І он гарбуз. Для них дуже чудово, вони сюди закручуються, і потім гарбузи тут звисають. Перець почав хворіти. Треба буде пройти подивитися, що, але він, хочу сказати, він міцний і виживає оці всякі перепади. Коли пішов дощ, потім жара, оце для перцю не подобається. Баклажани ж взагалі стійкі до різних умов і дуже чудово все переносять. Як я вам і казала, що ми не користуємося хімією, не користуємося мінеральними добривами, ті, які в магазинах продають, а лише робимо все в своїх компостній ямі. От. Перчик скоро буде, он показує вже квіточку. Баклажану ще рано. Одне єдине, будемо дивитися, щоб колоради не знайшли. Але колоради починають бігати по баклажанах тоді, коли викопають картоплю. Зараз вони будуть лише бігати по картоплі. І ось такий уже кавунчик. Красавчик. Ми його тут пустимо. Чому ми вирішили? Ми посадили і на полуниці, так як і минулого року. Ми зрозуміли, що дуже гарно вживаються дині, кавуни із полуницею. Вони потім прикривають від жари. І тут ми вирішили проекспериментувати. Тут у нас перець, баклажани і помідори. Кавуни по землі стеляться, помідори, перець, баклажани, все зверху. Тому вирішили подивитись, як воно буде. Так, я йшла до інжирної ями. Ось у нас інжирна яма така. Як ми зрозуміли, що найкраще зимувати інжиру в інжирній ямі. Чат, друзі, працює, тому приєднуйтесь, пишіть, хто ще не зі мною, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Тут зими це Black Jack, йому 3 роки. 2 було, як ми посадили, і рік він у нас уже. Після зими тут була красивий плод, але він почав достигати, я вам показувала, і упав. Це я його хотіла скуштувати, це мої зуби. А він ще зелений. Він тільки-тільки почав. Тому не було у нас цього плода. Будемо чекати на слідуючу. Але ті, які, тобто перших не було, але ті, які ось будуть, ось вони пішли. Це ті, які туди ближче до осені. На початку осені ми їх побачимо. Це Black Jack. Ми його ще не куштували, а той адріатичний білий, отой, ми скуштували, я вам казала, що він дуже смачний, навіть варення ми з нього робили. Це у нас слідуючий, який називається Брунсвік. І також він у нас перший рік, він жирниці перший рік, і також я бачу, що плоди ми побачимо під кінець літа, мабуть, уже почнуть достигати. Будемо дивитися. Покажу вам нашу черешню.
Красива, чудова, це середня, не рання. Та, що рання, вона лежала на нашому гаражі, і ми її зрізали. Я вам показувала, що там залишилося буквально десь, мабуть, відсотків 5 корінців, воно зразу згнило. Але вона відпустила пагони, ми їх посадили. Вони прийнялися, будемо дивитися і будемо сподіватися, що у нас буде рання черешня. Це черешня другого врожаю, скажімо, середня. І ось така вже. Ми її спасали від хробаків. У нас тут стояла компостна яма. Розповідаю для тих, хто не був зі мною і хто не знає. Тут у нас була компостна яма без дна. І як ми і думали, так і виявилося, що хробаки під'їдали нам черешню. Ми розібрали, пересіяли весь компост, зробили компостний ящик з дном, і наша черешня ожила. Заглянемо в компостний ящик. Тут ми збираємо траву, ту, що косили, ту, що скошуємо на наших газончиках. Сюди ми залишки їжі, щоб мухи не літали, я її прикриваю також травою. Отак. І, бачите, це були шкарлупки, сказати так, коли я чистила картоплю, і сюди ми викинули їх. І от, будь ласка, картопля росте і гарбуз. Мама варила гарбузову кашу і гарбуз. Ну, все-таки гарбузу, я вам показувала ще на початку весни, що він проріс, але гарбузу все-таки не вистачає землі. Тому він, бачите, він не має сили і не може вибратися. Я думала, що він вибереться, там повіситься і буде. Ні, бачимо, що гарбузу потрібне тепло, це яке було в ящику, це чудово, але землі йому не вистачає. Чат працює, друзі, тому пишіть. Вітаємо в чаті. Пам'ятайте про захист конфіденційності і дотримуйтеся наших правил. Мій канал на YouTube називається Соняшники Sunflowers. І хто ще не зі мною, приєднуйтесь. А ті, хто зі мною, я дякую за те, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. І, як завжди, бажаю, щоб ви були щасливі. Миру, щастя, добра. Поряд добрих людей. Зараз я вам показую, друзі, суницю. Суниця – це з лісу. Хтось мені написав, а як вас звати? Віром. Віром, доброго вам дня, чудового настрою. Я саме з Дніпра, місто Дніпро є таке в Україні. А ви звідки? Напишіть мені. Тут у нас, друзі, суниця. Це суниця саме з лісу. І вона така сама, як з Харкова. О, вітаю вам, Харків, вітаю. Тримайтеся, дорогі. Ми дивимося, я не знаю, наскільки ТВ показує щось, якусь правду, але у нас є контакти, ми телефонуємо. Нехай буде все добре. Нехай буде все добре. Харківчани, напишіть, яке там у вас небо,
яке у вас погода. У нас сьогодні, мабуть, буде дуже спекотно. Вчора ми були на Дніпрі, купалися. Напишіть, чи ви удачі. Дякую. Дякую і вам удачі. Якщо ви ведете свій блог, то мені, будь ласочка, під відео любий коментар чи смайлик, я зайду і обов'язково вас підтримаю. Показую суницю, лісова, тому вона й має такий трішечки гіркуватий присмак. Мені вона дуже подобається, але вона трішечки більша, ніж в лісі. У мене мій помічник є. Ось така краса. Уже варимо варення. Зі мною мій помічник. Вірум, напишіть коментар, щоб я вас пам'ятала, я підтримую обов'язково вас. Друзі, показую вам малину. Жовта малина достигає трішечки пізніше, тому вона ще трошки зеленкувата. Але ось я вже знайшла і хорошу спілу. Звичайно, зараз я вам покажу, яка вона соковита. От вся малина, та все те, яке зразу, воно все дуже смачне. І зараз я вам покажу. Хотіла б юку показати, я залишу на завтра. Я думаю, що вони і завтра відключать світло. Тому завтра буде час, походимо, я вам покажу юку. Ідемте, друзі, зараз. Це цей газончик, який минулого року восени ми лише засіяли. Тому зараз буду кожен раз вам показувати, як він себе веде. І ось такий у нас компостний ящик. Я вам показувала, що ми його зробили самі. Хто ще не зі мною, це говорю, заходьте на мій канал, підписуйтесь і задавайте питання. Це так, рік назад я посадила і просто вкинула сюди паличку. Ось отут була просто гілочка, присипала її землею, це було весною. Це хтось із наших котиків поламав. І ось як агрус, це агрус, друзі, російською крижовник, як агрус може з гілочки прорости і вже кущик. Друзі, все, про що хотіла з вами поговорити, я поговорила. Дякую всім, хто був зі мною, дякую за ваші коментарі, лайки і бажаю вам чудового дня. Всім пока, миру, щастя, добра, добрих людей.